ефірі телекомпанії «Круг» новини з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. На місці дитячого табору «Антарктика» з'явились робітники. Йде підготовка до масштабного будівельного проєкту. В Одесі на Таїрова трамвай зійшов з рейок і врізався у стовп. Будівля, що руйнується на Жуковського, 15, загрожує безпеці перехожих. Міська влада не робить нічого, щоб убезпечити городян. На території колишнього дитячого табору «Антарктика» замість вирубаного парку можуть з'явитися висотні будівлі. Міська рада віддала земельну ділянку в оренду приватному підприємцю. Підготовчі роботи вже йдуть. З приводу Антарктики міська влада вважає за необхідне дати одеситам всього кілька рядків інформації. Народу досить знати, що тут проводяться берегоукріплювальні роботи. З точки зору закону є сумніви. Судя по інформації, яка знаходиться на воротах, в даному випадку застройщик намагається ввести в обман як жителі територіальної громади, так, собственно говоря, і городський совет, називає, що тут виконуються об'єкти берегоукріплення, документацію, градостроїтельні умови ограничення, на яку видавались абсолютно на другой участок, а именно на территорию, которая находится на средней террасе склона и не имеющей никакого отношения к санаторию, к территории санатория, находящейся на верхней кромке склона. Чиновники мерії могли б перевірити, де ведуться роботи, але вони нічого не помічають. Ділянка, де за документами має проводитися берегоукріплення, дійсно знаходиться нижче. Саме тут і необхідно зміцнювати ґрунт. Інакше в море сповзе все, що на горі, як вже сталося в багатьох місцях на узбережжі. Але роботи чомусь йдуть зверху. На початку весни на ділянці незаконно вирубали 150 здорових дерев. За даними міського ДБК, ніхто не видавав дозволу на підготовчі роботи, які передбачали знесення зелених насаджень. Подію обговорювали на апаратній нараді в мерії. Заказчиком цих робот встановлен Могильников Валентин Дмитрич. Далі матеріали були передані в управління Нацполіції. 5 марта було визбуждено уголовне производство по даному факту. Этот вопрос знаходиться на контролі в поліції. Дом принадлежит, согласно реестра прав на речевое майно, Могильникову Валентину Дмитриевичу. Прав, либо какой-то информации по прав собственности на земельный участок у него нет. За генеральным планом ця земля має рекреаційне призначення і будувати на ній житловий комплекс не можна. Але план, затверджений міською радою, для самої ради нічого не означає. Якщо в рекреаційній зоні житлове будівництво заборонено, можна звести так звані апартаменти. Фактично те ж саме, тільки без права прописки. І що особливо зручно забудовнику, навколо апартаментів не передбачена звичайна соціальна інфраструктура. Побудував коробку, отримав свої мільйони і все. Формально, якби за законом. По суті, діє схема захоплення землі. У жовтні міська рада віддала в оренду громадянину Могильникову 2,4 гектара землі на вулиці Дачі Ковалевського, 91, для будівництва та обслуговування будівель апарт-готелю і вбудованих приміщень обслуговування. Ще вчора сама мерія звинувачувала того ж громадянина Могильникова в незаконній вирубці дерев. І тут же йому дають ділянку на місці знищеного парку. Те, що відбувається на території Антарктики, ще одна перевірка міської влади на легітимність. І судячи з низки скандальних історій з іншими будовами, немає впевненості в тому, що наша мерія цю перевірку пройде. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». 12 листопада в Одесі сталася дорожньо-транспортна пригода. Трамвай, що слідував по маршруту номер 13, зійшов з рейок і врізався у стовп контактної мережі. Дану інформацію підтвердили у прес-службі комунального підприємства «Одеськміськелектротранс». Жителі нашого міста вже звикли, що трамвай-транспорт ненадійний, вагони ламаються, у них заклинюють двері, горять гальмівні колодки, а часом вони зовсім сходять з рейок. За цей рік подібних випадків в Одесі можна нарахувати десятки. І ось знову нова подія. Дорожній інцидент стався на Таїрово, недалеко від проспекту Небесної Сотні, вранці 12 листопада. За словами очевидців, вагон неожиданно сошел з рельсов і врізався в стовп контактної сіті. Железобетонна конструкція, хоча й покосилась, на удар видержала, прокоментували одесити. За даними патрульної поліції, у ДТП постраждала пасажирка 1959 року народження. Її доставили до лікарні. Як повідомили у міськраді, причина події – перевищення швидкості водієм трамваю. У свою чергу у прес-службі комунального підприємства «Одеськміськелектротранс» повідомили, що на місце події виїхали фахівці підприємства. Обставини того, що сталося, розбирали
збирають і співробітники поліції. Ремонтні бригади проводять відновлювальні роботи. Стовп, який трамвай майже зніс, утримується підйомним краном. Одеська реальність. Руйнуються будівлі майже на кожному кроці. І поки міська рада ігнорує проблему, одесити щодня стикаються з серйозною загрозою безпеці. Будівля за адресою Жуковського, 15, вже давно в жахливому стані. Величезні тріщини на фасаді, вибите скло і зруйновані карнизи. Все це не тільки псує загальний вигляд на одній з історичних вулиць, а й змушує одеситів з побоюванням обходити цей будинок. В Європі такого немає. Там служби, ну, эти вот национальные, или как это называется, городские, они все это делают, ремонтируют, красят, чинят, все это делают. Будинок на Жуковського, 15, побудований в кінці 19 століття, має багато історію. Спочатку він належав відомому колекціонеру і підприємцю Юліусу Лемме. Потім там перебували численні контори та майстерні, а також жіноче комерційне училище. Зараз же будинок забутий і занедбаний. Мабуть, так міська рада дбає про збереження історичної та архітектурної спадщини. Одесити помічають, що подібна проблема характерна для всього історичного центру. Особливо це стосується пам'яток архітектури, де якщо ремонти робиться, то нерідко не доводиться до кінця. Я боюсь. Я не только тут. Вот я сейчас шла по Пушкинской, и там, ну, я не знаю, это уже после Греческой, недалеко в Саймоне, по этой стороне, дом отремонтированный, все. И вот кусочек дорожки к мостовой, она булыжная, но там она вся вот такая вот, потому что пройти невозможно. Она портит всю улицу. Звичайно, відремонтувати всі будинки, що руйнуються в центрі, відразу неможливо. Проте виникає питання, як вони були доведені до такого стану і чому ніде не встановлюють захисні сітки, загорожі або хоча б попереджувальні таблички. У міській раді планують прибрати сміттєві контейнери з головних вулиць міста. Про це заявив міський голова під час апаратної наради. Міський голова Геннадій Труханов занепокоївся виглядом центральних вулиць, які фотографують туристи. Виявляється, псують вигляд одеських пам'яток сміттєві контейнери, які часто потрапляють в кадр. І мер дав доручення голові департаменту міського господарства їх позбутися. Я вас дуже прошу, продумайте, я прошу вас продумати і проговорити з мусоровозящими компаніями, убрати контейнери з усіх магістральних вулиць. Перемістити їх в переулки, на второстепенні вулиці. Але одна справа – дати доручення, а інша – реалізувати його, бо саме з реалізацією одразу ж виникає багато проблем. Перш за все, якщо перемістити величезну кількість контейнерів в провулки і другорядні вулиці, вони в підсумку можуть бути захаращені надмірною кількістю контейнерів. А якщо прибирати контейнери у двори, то виникає інша проблема – не в усі двори можуть заїхати вантажівки. Та й жителі дворів не дуже зрадіють від того, що у них під вікнами рано вранці або вночі регулярно буде шуміти сміттєвоз. Чистоті головних вулиць таке рішення також навряд чи буде сприяти. З огляду на невелику кількість урн. Мусли взагалі хороші, але не вірно, що в дворах вони тільки допоможуть, тому що у нас дуже мало вот таких вот корзиночок по городу, і баки не мешали б. Люди з машини навіть вибрасують мусор, слава Богу, в баки, а не на вулицю просто. Тому пускай краще буде тут теж. Крім того, в першу чергу, варто було б вирішити проблему з несвоєчасним вивезенням сміття. Контейнери в центрі міста весь час переповнені. Ну, ви розумієте, стоять баки, їх іноді не вбирають. И вот это возле меня на Осипово горы. Во дворе единственное, что их надо в каждый двор туда ставить. А дворы же вы все понимаете, что я не могу зайти в другой двор, стоят эти вот. Ну, замки. Значит, надо в каждый двор, может быть, это экономически невыгодно. Вот все, что я могу сказать. Таким чином, в сучасних умовах ідею важко реалізувати. І департаменту міського господарства доведеться посушити голову над цією проблемою. Варто також зазначити, що очевидні і більш актуальні проблеми історичних вулиць міста поки мерію не дуже турбують. А стан більшості будинків пам'яток архітектури явно не найкращий, багато з них вже частково зруйновані. Мабуть, в мерії знову вирішили піти шляхом найменшого опору. Дворики в Одесі можуть дивувати не тільки своєю архітектурною ідеєю, кованими сходами і квітковими лабіринтами, але й неприємними несподіванками. Буває так, що за дворовою аркою тебе чекає обрив під будинком, стіни якого роками руйнуються водами каналізації. Але, мабуть, працівників комунальної служби цим не здивуєш. За словами мешканців, вони не реагують на скарги та звернення.
Деякі туристи дуже люблять фотографувати зруйновані фасади будівель і навіть спеціально приїжджають до Одеси за контрастами. Один з таких прикладів – будинок номер 17 на Деволанівському спуску. Неоднократно говорили старшому майстру ЖЕКа про цю діру. Я в цьому районі живу вже 70 років. И вот такого я еще не видел. Жековские работники, например, только поднимают СДПД вот это, и все. А так по нулям. Особливо проглядається простора краса будинку, якщо підійти до нього через двір будинку номер 14 по вулиці Карантинній. Будинки поруч стоять і утворюють, так би мовити, невеликий тунель. З одного боку, у якому пляшки від алкоголю, недопалки, цигарок і всяке сміття. І заходить сюди всякий, завдяки наскрізним проходам. Мешканці кажуть, що ситуація небезпечна, особливо для маленьких дітей. Раніше участкові займалися цим всім питанням, тому... І поряд можна спостерігати обрив у двір, будинок, дах якого потребує капітального ремонту, а найстрашніше, що стінка під вікнами мешканців першого поверху руйнується каналізаційними водами. Нереально тече крыша, особливо з тої сторони заливаються сусіди. ЖЕК должен был это все сделать, но не сделал. Должен, обещал нам поменять все трубы, но, как вы видите, вот у нас одна труба поменена, то, что вот там жильцы сами поменяли. Здесь жильцы сами вот тут отрывают, они вставляют, но трубы у нас все ржавые. С той стороны у нас труба заливает, просто течет по всей стенке. То, что ЖКХ обещала сделать, но пока не сделала. З усіх боків будинок номер 17 на Деволанівському узвозі обступили неприємності, які вже перейшли у стадію аварійні. Це окрім колектора, який особливо у спекотне літо наповнює місцеве повітря отруйними запахами. Там дом, там йде отак от стінка, можна зайти во двор і подивитися. І вона, виходить, що зверху вона відслаївається. Теж ніхто нічого не робить. А тот от дом, противоположный, у нас, который находится с Жуковского. Там, получается, у них дворовой туалет когда-то был. Это же старый-старый фонд. И вот эти вот туалеты, там канализация, они там протекают. Их там тоже не сделали. И там стенки мокрые. И вот оно постепенно просачивается. И вот этот ракушняк разрушается. Да, просачивается даже сюда. Летом особенно слышно, сейчас так не слышно. Мешканці кажуть, що багаторазово зверталися до комунальної служби, а також до органів міської влади. Кажуть, що і депутати приходили, теж обіцяли допомогти, але їх допомога обмежилася лише встановленням кодового замка. До робіт у будинку 17 квартир для створення комфорту мешканцям так ніхто і не приступав. Але деякі місцеві жителі вважають, що чекати не треба, треба діяти і брати ініціативу до своїх рук. Какая-то инициатива от жильцов дома, которые должны обратиться в соответствующие органы для наведения порядка. Некоторые организовывают охрану домов за счет заключения договоров с охранными фирмами. Ну, я думаю, это единственный выход в этой ситуации. І дійсно, ініціативу пора вже взяти до своїх рук і діяти негайно, адже час на місці не стоїть. І може бути, із року в рік вже досить накопичувати проблеми. Вже час їх вирішувати. І не забувати, що ми живемо у правовій державі. І тим більше, що мешканці будинку, як законослухняні громадяни, сплачують свої щомісячні платіжки. І при бажанні можуть контролювати, куди йдуть їх гроші. А також мають право залучити працівників комунального господарства або місцевого самоврядування до правової відповідальності у разі невиконання ними їх посадових обов'язків або використання державного службового місця у цілях особистого збагачення, при цьому позбавляючи можливості поліпшення стану житлового будинку, як у даному випадку. В Одеській філармонії незвичайна подія. Відомий реальний майстер і налаштувальник фортепіано зробив пропозицію своїй обраниці прямо на сцені. Після концерту відомого одеського піаніста Олексія Батвінова в філармонії глядачів чекав сюрприз. Творець незвичайного рояля, який використовувався на концерті як полотно для відеообразів. Відомий налаштувальник і рояльний майстер Михайло Постій запропонував руку і серце своїй обраниці Юлії Юрчак. Життя Юлії також пов'язане з музикою. Вона – музичний теоретик і композитор, регулярно веде лекції про музику. Закохані були знайомі близько 20 років, але перше побачення відбулося тільки півтора роки тому. Тепер пару чекає підготовка до однієї з найщасливіших подій їхнього життя.
Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все цікаве і важливе повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Усього найкращого, до зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 13 листопада в Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 10-12 тепла, в день 15-17 градусів тепла.